Підозрювану у жорстокому вбивстві власного чоловіка, 23-річну Тетяну Літвінову, доправили до Рівного. Нагадаємо, в лютому цього року в квартирі на вулиці Пластовій правоохоронці виявили тіло чоловіка з ознаками насильницької смерті. Тоді в поліції відразу повідомили, що підозрюють дружину загиблого. Після цього була відразу викликана слідчо-оперативна група. Прибули на місце керівництво ГУНП, було виявлено, що в даній підсобці лежить замотаний в поліетиленових кульках для мусору покійний. Оглянувши даний труп, було встановлено, що на трупі є 4 проникаючі ножових поранення. 2 з них в живіт, одне в область грудної клітки зі сторони серця і одне в правому боці. Відразу після скоєного жінка поїхала до Борисполя звідти і вилетіла за кордон. Але сховатися їй не вдалося, і вже за місяць у головному управлінні поліції області повідомили, що підозрюваного затримали у Єгипті. І на підставі ухвали суду про оголошення міжнародного розшуку даної особи компетентними органами країни Єгипет, вона була затримана при оформленні деяких особистих документів. Ми не будемо розголошувати, які саме це довідки, але це довідки, які стосуються її особистого життя, скажімо так. Правоохоронці впевнені, жінка у вбивстві винна. Про це свідчать докази, зібрані на місці злочину, а також покази свідків. У квартирі за місцем вчинення злочину були виявлені явні сліди злочину, які свідчили про те, що це саме вона вчинила цей злочин. Були виявлені деякі сліди біологічного походження, які підтверджують її причетність до цього злочину. Тому і ми допитані свідки певні, які вказували косвенно на її причетність до злочину. Тому ми зробили висновок, з яким погодився прокурор, про те, що саме ця особа винна у вчиненні вбивства. І ось сьогодні вночі Тетяна Літвінова знову опинилася на території України. Щоправда, у супроводі правоохоронців та з кайданками на руках. На відео видно, що жінка дотримується мусульманських традицій. На голові у неї хіджаба, в руках Коран. Поліцейським підозрювана повідомила про те, що вагітна. Щоб перевірити, чи це правда, її відправили до лікарні. За неперевіреною інформацією, тест виявився позитивним. Але навіть якщо жінка дійсно вагітна, це не стане на заваді закону. І 23-річна підозрювана постане перед судом. Щоправда, цього вже не побачить батько Сергія Літвінова, який нещодавно покінчив життя самогубством, вистрибнувши з вікна 5-го поверху.